Сенсація від астрофізиків. Вперше в історії вони спостерігали за створенням чорної діри. Об'єкт назвали «коровою» через латинські літери у назві. Він розташований в сузір'ї Геркулеса. Відстань до нього – 200 мільйонів світлових років. Спочатку телескоп «Атлас» помітив у тому районі спалах. Вчені припустили, що це наднова зірка. Однак потім з'ясувалося, що спалах надто потужний. Лише за 3 доби корова стала яскравішою за будь-яку наднову в 10 разів. 18 земних телескопів спрямували на об'єкт свою увагу. І тут почали відбуватися дивні події. Розжарений газ, що і утворив спалах, почав різко конденсуватися і кудись зникати. Тільки тоді вчені здогадалися, що вони спостерігають за створенням нової чорної діри. Щоправда, дехто припускає, що так розправилася з білим карликом вже існуюча чорна діра. Але таких меншість. Спостереження за коровою тривають. Зайці озвіріли. Канадські біологи зафіксували цілу популяцію зайців-біляків, які годуються м'ясом. Вдень це цілком милі пухнасті створіння, але по ночах вони виповзають із своїх лігв, відшукують загиблих товаришів і починають їх їсти. А вчені заспокоюють, вухасті перевертні не стали хижаками, принаймні за полюванням їх ще не застукали. Втім, вони гризуни, і деякі їхні родичі, такі як щури, можуть нападати і вбивати здобич. А в Сибіру кажуть, що бачили навіть напади білок на людей. А от зайців донині вважали мирними вегетаріанцями. Припускають, що зміна їх раціону тимчасова, адже зараз в Канаді панують сильні морози. М'ясна дієта допомагає косим виживати. Новий рік приніс нові рекорди з освоєння космосу. Міжпланетна станція НАСА «Озіріс-Рекс» вийшла на орбіту астероїда Бенну і підлетіла на мінімальну відстань – 1,5 кілометри. Тепер зонд буде сканувати півкілометрову каменюку і потроху ще наближатися до її поверхні. Але кульмінація місії запланована на наступний рік. «Озіріс» має опуститися до 3 метрів. І якщо гравітація астероїда не стукне ним по ґрунту, зонд випустить руку маніпулятор і зачерпне трохи породи. Якщо все вдасться, то після такої крадіжки «Озіріс» знову втече на Землю. Астероїд Бенну обертається разом з нашою планетою навколо Сонця і теоретично може впасти на Землю, хоча ймовірність цього 1 до 4 тисяч. І добре, адже вченим для дослідження весь астероїд не потрібен, достатньо 50-60 грамів.